До нас із Царициного саду прилетіла горлиця і сіла на грушку. Та ще й заспівала. Співайте! Мені зранку, горілочки шклянку. Та де? Тютюнець та люльку. Ой, траля, траля-ля. Дівчину маргульку. Уха! Тютюнець та люльку. Ой, траля, траля-ля. Дівчину маргульку. Уха! Сіяла під грушку, виглядала хлопця, ой, траля, траля-ля, в чорнім капелюшку. Виглядала хлопця, ой, траля, траля-ля, в чорнім капелюшку. Приїхали з Уманської землі і даруємо вам цей коровай, який дарує вам достаток, добробут і всього самого найкращого. Дякую вам щиро! Місто Умань – місто прекрасне, загадкове і древнє. Шле вам своє музичне вітання. Вас вітає Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка своїм викладацьким та студентським складом і ансамблем фольклорним «Горлиця», до складу якого входять студенти нашого навчального закладу. Ми любимо, цінуємо українську пісню, ми нею живемо, ми її плекаємо. Сьогодні ми приїхали до вас подарувати і порадіти разом з вами за те, що пісня в Україні живе. І хочемо подарувати для вашого музею візитівку міста Умані. Це робота, де зображений павільйон Флори і легендарний фонтан Уманського парку. Дякуємо щиро! Ця чудова робота прикрасить наш музей. Ми будемо згадувати про подорожі Софіївкою. Ми про неї вже багато разів розказували в нашій програмі. І ще хочемо поїхати. Дякуємо Горлиці за такі чудові емоції. Дорогі друзі, а ми нагадуємо вам пісні, які прозвучали в нашій програмі, та їх виконавців. Ти, мамо, як же ж мені вдома ночувати?
Річку темну нескінченну ні з ким розмовляти. Нагадую вам, що пісню переможця нашої програми визначають незалежні експерти. На початку кожної програми ми називаємо переможця минулої. І з числа цих пісень кращі будуть звучати у фінальному новорічному випуску програми «Фольк Мюзик» і нагороджені спеціальними призами проекту. Пісня має свої властивості. Одна як романтична весна, інша як грайливе літо. Третя – це дощова осінь, а ще якась – це казкова зима. А ця пісня вібрала в себе всі властивості цариць пір року. Зустрічайте! У нас Андрій Князь. Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерковий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. Stop.